Формула миру Зеленського. Українці і світ чують цю сталу фразу вже 2 роки. І з літа 2022 року команда президента Зеленського просувала ідею закінчення війни на умовах України через реалізацію 10 пунктів плану, які здатні принести Україні справедливий мир. А кульмінацією заявленого плану став глобальний саміт миру, зовнішньополітичний пріоритет №1 Офісу українського президента останні півроку. Я вважаю, що будь-які політичні зібрання антипутін – це корисно для України. Але щось пішло не за першочерговим планом. Давайте розбиратися. Переговори про мирне врегулювання між Україною та країною-терористом Росією розпочалися буквально у перші дні після повномасштабного вторгнення наприкінці лютого 2022 року. Спочатку делегації зустрічалися на території Білорусі. У березні перемовини перенесли до Стамбула. Сторони вийшли на проект рамкової угоди, текст якої лише через 2 роки українці побачили завдяки західній пресі. Після провалу переговорів у Стамбулі налагодити спілкування між українським та російським лідерами взялися керівники третіх країн. Президент Індонезії навіть здійснив вояж за маршрутом Київ-Москва. Про власні версії мирних планів заговорили Китай, Ватикан, група африканських держав під неформальним керівництвом Південно-Африканської Республіки. Натомість президент Зеленський підписав указ про заборону вести будь-які переговори з президентом Росії Путіним. Зеленський указом затвердив рішення РНБО про неможливість переговорів із Путіним. А вже восени 2022 року на саміті Великої Двадцятки, який проходив в Індонезії, презентував формулу миру Зеленського. Не варто пропонувати Україні компроміси з совістю, суверенітетом, територією та незалежністю. Формула миру Зеленського у вересні 2022-го складалася із 10 пунктів. Радіаційна та ядерна безпека, продовольча безпека, енергетична безпека, звільнення всіх полонених і депортованих, в тому числі викрадених українських дітей, виконання статуту ООН і відновлення територіальної цілісності України та світового порядку, виведення російських військ і припинення бойових дій, повернення справедливості, протидія екоциду, недопущення ескалації, фіксація закінчення війни. Мені дуже прикро, що там немає 11-го, того, що закріплений минулою владою в Конституції України, а саме членство України в НАТО. Після оприлюднення цей план був не лише українською формулою миру, а й формулою перемоги України. Виходячи з неї, Росія мала б визнати свою поразку, відмовитися від окупації, компенсувати завдані збитки, покарати винних у здійсненні агресії, а включно зі створенням трибуналу для Путіна тощо. Тож, від початку йшлося не про план примирення між жертвою та агресором, а про справедливе покарання Росії під міжнародним примусом. Як передбачалося, партнери Києва могли б самі обирати, у реалізацію якого саме пункту формули миру Зеленського вони хочуть ангажуватися більше, а які пункти є для них менш важливими чи, скажімо, проблемними. Творцем алгоритму дій України щодо реалізації формули миру є керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Насправді, все, що відбувається зараз і у зовнішній політиці, це порушення всіх правил і протоколів. Я бачу, що Єрмак узурпував зовнішню політику і узурпував повноваження Міністерства закордонних справ. Навіть на протокольних зустрічах із керівництвом інших держав Єрмак займає невластиві йому за протоколами міжнародних зустрічей місця. І оце найголовніше. Протягом року відбувалися регулярні зустрічі Єрмака з послами, акредитованими у Києві, 4 великі зустрічі радників лідерів держав у Копенгагені, в Джиді, на Мальті та у Давосі. Найвищим, 3-м рівнем цього процесу, його кульмінацією і є глобальний саміт миру – з'їзд лідерів держав, які в тій чи іншій мірі підтримують формулу миру Володимира Зеленського. Насправді дуже багато фахових дипломатів, вони дійсно відсунуті в другий ряд. І вони на сьогоднішній день не чинять визначальний вплив на зовнішню політику України, як це мало би бути.
Президент України має визначати напрямки, реалізувати їх мають дипломати, але не керівник Офісу Президента, у якого взагалі немає жодних конституційних повноважень, хоча на якісь конституційні повноваження вже починають натякати в його оточенні, в оточенні керівника Офісу Президента. Як це було в інтерв'ю, в коментарі британській газеті «The Times». Однак із датою і з місцем проведення саміту Україна визначалася доволі довго. Терміни проведення саміту неодноразово переносилися. Як дати саміту називали липень минулого року, до кінця осені 2023 року, до кінця 2023 року, 24 лютого 2024 року, день другої річниці повномасштабного вторгнення Росії, до кінця весни цього року. Серед можливих місць саміту називали, зокрема, Данію, Францію, Італію, Нідерланди та Нью-Йорк. Нічого не нагадує? Ну, 2-3 тижні. У травні кава в Ялті. Коли ти не знаєш, коли буде кінець, який в тебе термін є? Пояснюю прямо і опосередковано пояснюю. Прямо. 2023 рік. Все закінчиться. Чи потрібен поспіх у такому надважливому заході в долі України? Покаже час. Єрмак щоразу називав майбутній саміт потужним сигналом підтримки української незалежності та першим кроком, який дійсно буде потужним для того, щоб досягти найголовнішого – припинити війну, повернути справедливий мир на українську землю. Від початку Офіс Президента розіслав запрошення на саміт лідерам 160 країн та ряду міжнародних організацій. Президент Зеленський відвідав особисто чимало країн, де запрошував персонально лідерів взяти участь у саміті. В 22-23 рік Зеленський їздив по світу, виконуючи свою місію, а ми знаємо, що президент у відповідності до Конституції відповідальний за зовнішню політику і національну безпеку. Фактично він займався богоугодною справою, збираючи наші з вами оплески, збираючи оплески наших Збройних сил України, але тим не менше демонструючи єдність нації. І, в принципі, ми всі були зосереджені навколо інституції. Єрмак зустрічався з керівниками міжнародних організацій та завітав до самого Папи Римського. Ну, і ми так чули, що він там щось їздить, з кимось зустрічається. Ну, це секретар Офісу Президента, як ми жартуємо, секретарка президента, яка виконує доручення, який виконує доручення самого президента. Ну, окей, їздить. Президент США Джо Байден, присутність якого автоматично надала б саміту миру статус глобальної важливості, участі в саміті Зеленського не брав. Проте за кілька днів до саміту він спільно із Зеленським підписав в Італії на саміті G7 10-річну двосторонню угоду про безпеку для посилення оборонних спроможностей Києва. Досягненням максимум для організаторів мирного саміту став би приїзд до Швейцарії китайського лідера Сі Цзіньпіна. Проте позиція Китаю нині в тому, що Захід має негайно припинити посилати зброю Україні, бойові дії мають заморозитись на нинішній лінії зіткнення, а Київ та Москва мають розпочати мирні переговори. Лідер Туреччини своєю чергою заявив, що його країна готова відновити процес переговорів, який раніше відбувся у Стамбулі. Тобто прийняти мирний саміт за участю представників і України, і Росії. Я, відверто кажучи, не можу збагнути, яким чином подібні саміти можуть привести до миру, враховуючи те, що йде війна. Повернемося до самої формули миру. У ході підготовки до саміту Швейцарія та країни глобального півдня протиснули свої зміни до мирного плану Зеленського, з якими зрештою погодився і Київ. З документа прибрали ключові ідеї, заради яких і організовувався саміт. А проект рішення загалом підриває роль формули миру Зеленського як сценарію, що має привести до справедливого миру. Ключова зміна – це те, що мирний план Зеленського перестав бути безальтернативним або навіть ключовим документом для врегулювання війни. За добу до саміту на політичну сцену вивели Путіна, який вчергове повторив, що нібито готовий до мирних переговорів, але для цього Україна має вивести свої війська з усіх окупованих росіянами регіонів, які Кремль вважає територією РФ, а також повинна повідомити про відмову від вступу до НАТО. Напередодні глобального саміту миру Путін викотив свої вимоги. Віддайте мені Судети.
всю Херсонську і всю Запорізьку область, частина з яких сьогодні під контролем України. Ну і, само собою, Луганську, Донецьку і Крим, і Севастополь. І визнайте ці анексії. Реакція на таку заяву була різною. Від сприйняття ультиматуму кремлівського карлика до відвертого висміювання. Однак так звана мирна пропозиція диктатора Путіна змогла внести плутанину в мету глобального саміту миру, оскільки знайшлися країни, які закликали долучити до переговорів Росії. Коли ми чуємо на цьому заході, що треба наступного разу залучити Путіна, залучити Росію, це свідчить про те, що люди, які там зібрались, вони, в принципі, мають хибне уявлення про способи досягнення миру. Так, першою це зробила президентка приймаючої саміт Швейцарії, яка заявила, що процес без Росії важко уявити, а довгострокове рішення має включати обидві сторони. Вибудовувати процес із залученням Росії запропонували Іспанія та Саудівська Аравія, де може відбутися другий глобальний саміт миру. Обережним у своїх заявах був навіть канцлер Німеччини, який хотів би знову поговорити із Путіним. Вони вважають, якщо агресора запросити за стіл перемовин і сказати «Ай-яй-яй, ти бачиш, от всі тебе засуджують», йому зразу стане соромно, він припинить хуліганити і скаже «Я на все готовий». Проте окремі лідери забули, що Тегеранська, Ялтинська і навіть Потсдамська конференції під час Другої світової війни проходили без ключового учасника – гітлерівської Німеччини. І їхньому успіху це не завадило. Нині будь-які спроби Заходу на догоду Путіну змусити Україну вступити в переговори з країною-агресором до того, як Росія відмовиться від своїх геноцидних та імперіалістичних амбіцій в Україні, майже, напевно, не призведуть до сталого розв'язання конфлікту і лише дадуть Путіну додатковий час для підготовки російської військової машини до майбутнього вторгнення. Зіпсувало загальну картину і впливове американське видання «The New York Times», яке в день відкриття саміту опублікувало у повному обсязі проекти мирного договору між Україною та Росією від 17 березня і 15 квітня 2022 року, а також комюніке на переговорах у Стамбулі 29 березня. Отже, під час проведення глобального саміту миру у Швейцарії було погоджено лише три важливі пункти української формули миру. Звертаю увагу, що Зеленський вже звужує свій мирний план з 10 пунктів, вже звужує до 3 пунктів. Питається в тій задачі, а на хіба ти це робиш? Ну слухайте, ну для нас же ж цікавий один із тих пунктів – це виведення російських військ. Використання ядерної енергії та ядерних установок. Вони повинні бути в безпеці, а Запорізька АЕС – під повним суверенним контролем України. Загроза або використання ядерної зброї в контексті війни в Україні є недопустимими. Глобальна продовольча безпека, вільне безпечне судноплавство і доступ до портів на Чорному та Азовському морях є надзвичайно важливими. Напади на торговельні судна та порти є неприйнятними. Усі військовополонені мають бути звільнені шляхом повного обміну. Усі депортовані та незаконно переміщені українські діти і усі інші українські незаконно утримувані цивільні особи мають бути повернуті в Україну. Тобто ти хочеш за рахунок збільшення кількості присутніх на цьому саміті миру, щоб слово «глобальний» звучало глобально, але якість цієї концепції вже без виведення російських військ втрачає слово «мир». Хоча питання продовольчої безпеки світу Збройні сили України вирішили без рішень саміту, загнавши в порти російський флот, що дозволило відновити експорт зерна. Збройні сили України вже один із пунктів фактично виконали. На сьогоднішній день товарообіг через море йде, як то кажуть, як сіна лежа, як кажуть на Волині. У пункті про обмін полоненими всіх на всіх та повернення всіх депортованих дітей у тексті комюніке не згадали про виданий Міжнародним кримінальним судом ООН ордер на арешт головного злочинця Кремля.
Так, Швейцарії вдалося залучити велику кількість учасників, забезпечити чудову організацію і логістику. Проте мирний саміт більше нагадував чергову Генеральну асамблею ООН, де різні країни говорили про статут ООН і повагу до міжнародного права. Але учасники саміту миру дійшли консенсусу, що війна в Україні повинна закінчитися справедливим і тривалим миром, а не миром за будь-яку ціну. Давно в нього не було оплесків, в Зеленського. Він же ж давно не виступав не з трибуни Організації Об'єднаних Націй, на різних самітах. І фактично, все значить, що людина заскучилася, і для неї зробили оце. Я думаю, що найбільш вдалим там була фотосесія. Особливо щодо наших керівників, тому що в центрі, як ви пам'ятаєте, спільної фотографії знаходився наш дуумвірат, президент і його дуополіт. Вони прямо в центрі були. Усі інші політичні лідери, включаючи віце-президента США Камалу Харріс, вони були за їхніми спинами. Зразу було видно, хто у нас головний у світі. Якщо у лютому 2023 року 141 держава підтримала резолюції Генасамблеї ООН, яка серед іншого закликала до негайного виведення російських військ з України, 141 країна Організації Об'єднаних Націй сказала, що Росія – країна-агресор. То у червні 2024-го, після саміту у Швейцарії, лише 78 держав і 4 організації підтримали значно слабший текст. В фінальній резолюції саміту міститься посилання на дві резолюції Генеральної асамблеї ООН. Одна від лютого, від березня 22-го року, і одна від лютого 23-го. З дуже сильними формулюваннями і засудженням російської агресії. А вони тоді на Генеральній асамблеї ООН зібрали 141 голос, включно з Україною. 141 голос, 141 країну світу. А нинішня резолюція після фінальної комюніке, після цього саміту, зібрала 78 по факту країн. Було 82 ще відкликали. Тобто майже вдвічі. При тому, що формулювання в цій резолюції було набагато, скажімо так, м'якіше, ніж в резолюціях ООН, і деякі важливі теми просто були відключені і взагалі виключені із обговорення. Тому я можу сказати лише одну річ, що цей саміт для мене був лише підготовкою до саміту або до якоїсь іншого формату, щоб почати переговори із країною-агресором, з Російською Федерацією. Вочевидь, йдуть паралельні якісь перемовини, вочевидь, йдуть консультації, про які ми не знаємо, із країною-агресором. І саме тому готується формалізація якихось домовленостей, про які ми теж не знаємо. У мене таке враження, що наша зелена влада своїми руками створює нову Мюнхенську конференцію зразка 1938 року. Як ви пам'ятаєте, Гітлер висунув територіальні претензії до Чехословаччини, вимагав передати їм Судет, де переважно живе німецькомовне населення. І ключові країни, які повинні стояти на сторожі Версальської системи, Версальського мирного договору, погодились на розглянути ці пропозиції, які закінчились підписанням Мюнхенської угоди, і Чехословаччину розчленували. Її змусили віддати Гітлеру те, що він вимагав. В ім'я миру. І світова війна, яка була в тому числі наслідком Мюнхенської угоди, була покаранням всьому світу за спроби умиротворити агресора. Попри все, варто залишатися реалістами. Ситуацію може змінити лише посилення позиції ЗСУ на фронті. А для цього потрібні не понти від влади, а кропітка робота з міжнародними партнерами, в першу чергу країнами НАТО. Рамштайн нам у поміч. І по ідеї, якщо люди зібралися на саміт миру, то вони повинні виходити з чого? Ми хочемо досягти глобального миру на глобальному саміті миру. Цей глобальний мир може бути досягнутий одним способом – це перемогою України. Цікавтесь правдою. Аналізуйте. Донатьте. Волонтерте. Мобілізуйтесь. Доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами. Бо переможемо лише разом.